8:00 на годиннику. Ви дивитесь другий випуск новин в ефірі Суспільного. У студії працює Дар'я Янушкевич. Сьогодні у Козельті попрощаються із Ігорем Матьковим, старшим бортпровідником рейсу МАУ, який загинув в авіакатастрофі в Ірані. Прощання відбудеться о 12:00 в місцевому соборі Різдва Богородиці. Вчора ж тіло Ігоря Матькова зустріли в Козельті живим коридором. О 20:00 годині люди почали збиратися біля будинку, де живуть його батьки. На прибуття кортежу з Борисполя чекали 3 години. О 23:00 тіло загиблого привезли. Люди зустріли кортеж із свічками та лампадками в руках. Ігор Матьков – один із 11 українців, які загинули в авіакатастрофі під Тегераном. Йому було 34 роки. Нагадаємо, пасажирський літак міжнародних авіаліній України впав за кілька хвилин після зльоту з аеропорту Тегерана 8 січня. На борту було 167 пасажирів та 9 членів екіпажу. Ніхто не вижив. Іранські військові офіційно визнали, що український «Боїнг» ненавмисно збили ракетою. Нову експозицію до 60-річчя Коробського меморіального музею імені Миколи Кибальчича показали Суспільному його співробітники. Виставка присвячена постаті революціонера та винахідника. Для відвідувачів вона буде відкрита 27 січня. Серед експонатів є такі, що покажуть і вперше. Подробиці у сюжеті. Це єдиний у світі меморіальний музей Миколи Кибальчича. Серед його співробітників – двоє братів – Олександр та Григорій Касьяненки. Обидва кажуть, відвідувачі помічають їхню схожість з Кибальчичем. Я спекулюю на цьому сходстві, подрабатую привидом Кибальчича на різних мероприятиях. Типа ніч в музеї виходить, грохот, шум, дим іде, і виходить привидення Кибальчича. Ідея та організація ювілейної виставки до 60-ліття музею Кибальчича – ініціатива Олександра. Він облаштував стенди з експонатами, яких до цього у залі не було. Олександр показує предмети, які публіці представлять вперше. Канонник за 1903 рік. Це теж зборник церковних служб. Всяких. Церковних служб. От. Є в нас такі, воно не виставлялося вперше, вона перед телекамерою і перед людським зором. Це із фондів. Спеціально буде виставлятися ось на 60-річчя музею. Будинок, у якому зараз музей, стоїть там, де раніше був дім родини Кибальчича. Григорій показує предмети побуту тієї оселі. Вони виставлені під ювілей. Поліфон – музична скринька. Причому він програє пісню «Марсельєза» – революційну пісню. В тодішній і Російській імперії, і в Європі вона була під такою негласною забороною. Аж до 70-х років 19-го століття. Деякі експонати тут, як і оцей стілець, як і оцей туалетний столик, стільці, саме з дому Кибальчича, як оцей стіл. Частина виставки присвячена історії авіації і космонавтики. Це тому, що уродженець Короба Микола Кибальчич – автор схеми першого у світі реактивного літального апарату, каже Григорій Касьяненко. Якби по тому проєкту зробили ракету, вона б мала ось такий би вигляд. Можливо, нам цей проєкт здається примітивним. Але ж це 1881 рік. Навіть до парового літака Можайського, який чи то залетів, чи то не залетів, ще 6 років. А до першого польоту братів Райт – аж 20 років. Презентована буде виставка значків та медалей, конвертів на тему космонавтики і авіації. Адже більшість експонатів, які перед вами, ніколи не бачили люди. Вони були в фонді. І завдяки нашому науковому співробітнику, його кропіткій праці, не маючи жодної копійки на виготовлення цього всього обладнання, ми стягували буквально по частинках це, щоб зробити якусь нову експозицію. На ювілей музею співробітники анонсують, крім експозиції, науковий круглий стіл, де зберуть колег, які працювали в музеї з початку заснування, з 60-х років. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. Заключно випуск ранкових новин понеділка дивіться в ефірі за півгодини. Ранок на UA Чернігів триває, тож залишайтеся разом з нами.